У Луцьку судили жінку за придбання наркотичних засобів, але без мети збуту. Мовляв, дурман купувала для себе. Замість доводити свою невинуватість, обвинувачена разом зі своїм адвокатом вирішили, таки підуть на мергу з прокурором. Які наслідки це буде мати для жінки – далі у сюжеті. Лучанка придбала біля 60 грамів психотропів нібито для себе. Такою є версія слідства. Жінку швидко вичислили правоохоронці. В неї вдома провели обшуки, під час яких вилучили порошкоподібну речовину, банківські картки і, несподівано, холодну зброю та пістолет. Сама ж жінка пішла до суду, як обвинувачена. Стаття 309 Кримінального кодексу, яку їй інкримінують, стосується незаконного виробництва, виготовлення, придбання, зберігання наркотиків без мети збуту. Зокрема, частина друга, де також йдеться про наркотичні засоби, психотропні речовини або їх аналоги у великих розмірах. Караються штрафом від 2 до 5 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян або позбавленням волі на термін до 3 років. Між тим, як з'ясувалось під час засідання, жінка вирішила підписати мирову угоду зі стороною обвинувачення. Що затвердити вказану угоду разом з тим, що вчитель матеріальних справ, характеризуючи дані відносно обвинувачення. Як зауважила прокурор, обвинувачена раніше не притягувалась до кримінальної відповідальності. Разом з тим, в реєстрі жінку з таким же прізвищем 11 грудня минулого року притягнули до адмінвідповідальності за те, що намагалась пронести в Маневицьку колонію майже 2 літри алкоголю. Тоді обійшлось попередженням та конфіскацією оковитої. Затвердити угоду про визнання винуватості від 30 листопада 2023 року у кримінальному провадженні, що внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за номером 4 останні цифри 1734 від 14 червня 2023 року, укладено між прокурором у кримінальному провадженні, прокурором Луцької окружної прокуратури Убушко Наталією Дмитрівною та обвинуваченою Киричик Оленою Сергіївною. Киричик Олену Сергіївну визнати винувати в вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 309 Кримінального кодексу України, та призначити їй узгоджене покарання у виді штрафу в розмірі 2000 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що становить 34 тисячі гривень. Що ж до речових доказів, то частину з них, а саме мобільні телефони, планшет, банківські картки, повернули власниці. А от 2 поліетиленові пакети з порошкоподібною речовиною, електронні ваги, ніж та пістолет розпорядились знищити. До слова, окрім штрафу, обвинувачена має сплатити судовий збір, а ще судові витрати на експертизу на суму біля 6 тисяч гривень. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.